Прем'єра. Десь далеко, де живе багато дітей, в яких немає батьків, мене дуже чекає одна дівчинка. Скуштуйте. У вас талант. Шкода, що пекарні більше немає. Звідки ви знаєте про пекарню? Я знаю про вас усе. Знайомтеся, моя наречена. І мати моєї ненародженої дитини. Кіно про головне. Це Юра, коханець Люби. Це Люба і Свята. Свята моя наречена і коханка Юри. За знайомство. Таємне кохання. Виходь. Заключні серії. Сьогодні рівно о 21:00. Найкраще кіно на каналі Україна.